З 833 хмельницьких багатоповерхівок сформували 11 лотів. Робили це управлінці житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради, керуючись територіальним принципом. Нині очікують пропозицій від компаній-управителей, а це управляючі муніципальні компанії, що були ЖЕКами, та приватні профільні структури. Розбили по різній кількості будинки для того, щоб могла війти і крупна управляюча компанія, і мілка, щоб не було дискримінації там по відношенню до управляючих компаній. У нас вже були пропозиції з приватних управляючих компаній інших міст, навіть одна з-за кордону, які там хотіли би війти на конкурс. В умовах конкурсу прописано критерії, за якими обиратимуть переможця. Оцінка буде проводитись як за ціною з надання послуг, так і за там наявністю технічної бази, за наявністю досвіду. 7 хмельницьких управляючих муніципальних компаній готують документи до участі в конкурсі. Директор УМК «Центральна» Олександр Талішевський розповідає, що претендуватимуть на обслуговування тих 200 будинків, якими опікуються зараз, і пропонуватимуть на конкурс той самий перелік послуг, що надають нині. Планують покращити їх якість, узгоджуючи тарифи з ринковими цінами. На сьогоднішній день тариф, ну, середній, значить, по Хмельницькому, він, можна сказати, один із найнижчих в Україні. Це 2 гривні 4 копійки тариф, який розробляється на сьогоднішній день. Він включає вартість тих матеріалів на обслуговування і поточний ремонт будинків, які існують на сьогоднішній день. І тому вартість буде порядка 4 гривень. Хмельничанка Валентина, що мешкає у багатоповерхівці на Завадського, 38, зізнається, що не у захваті від послуг ЖЕКа, який обслуговує їхній будинок, та додає, не вірить, що тут сформують ОСББ. Там не створюється, тому що багато пенсіонерів, вони не согласні. Стояло питання, вже збиралися, не согласні. Третина хмельницьких багатоквартирних будинків створила ОСББ чи приєдналися до вже існуючих. Нині у місті їх 350, каже керівник громадської організації Рада голів ОСББ міста Хмельницького Богдан Малінський. Більшість із них створені у новобудовах, констатує Малінський. У Грушівках це рідкість. На жаль, в старих будинках, в старому житловому фонді не створюється зараз багато ОСББ. Розкрити конкурсні пропозиції планується 27 березня, а вже 6 квітня назвати компанії, які саме обслуговуватимуть хмельницькі багатоповерхівки. Проведення конкурсу із визначення управителів для багатоквартирних будинків – вимоги законодавства, роз'яснює юрист Дмитро Левицький. Із червня 2018 року послуги з утримання будинків споруди прибудинкових територій, тобто це, власне, та послуга, яку на сьогоднішній день дають ЖЕКи, її як окремої послуги не буде. Це буде складова послуги з управління. Наталя Сідова, Володимир Саприкін, Андрій Лазарук. Новини Поділля Центр.